И вырис я на чужине, и сивію в чужому краї. То одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. Лиху годину, якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі її б'ючи, пречистість ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Ні-ні, на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І ні в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть у ярмах лицарські сини. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать. А ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. Мегавізарде у цьом хареші, щорс гадак аргулс тетриц мерева. Ік мартоопіс цімцу хареші в пікроп. Схвади ді бедні ереба, відречем зверпа схвекніс шонеба, адуду не був дне приц наперід, хмерць сад екнеба. Ех, квечве неба, сад арвард, пскінавсік хвалапері. Українаші, сулагерахла, ім цхеул дроші, ме у сабе дат шев'яре, та моміх та нахва, ім каргі сопліс. Садерхелдеда, чвепші махавда, чвізда паціас. Даром сантілі егіда упліс, гаме стехавда. Лоцвіт артія, хти що белісін дамчк на решублі. Сантелс унтевда цремля біт ведрі, мен конебода кетілі хведрі. Ой, деділо, шен гіджовс деді, ром упре адре дзілс мієц марац. Шен ром гехіла ім швіліс беді, хмерц да схевліді. Дрес шишим зараз, мітазет упро міць із персахіт, ім карк сопілші богіно псхалхи. Чамон греула дам палі сахлі, ам чко не булі, дам знара бахі. Прілад базе дзець дворіт бнела, іс вхаре тітхоз дзець паду целавс, тітхоз сопілші шешчіла хвела. Пантан, бегаріз гада сахтелат, мідіян мунчнік зад, утенія, та цінь важебіць гауденія. Автірді, севдором сремліт метква, клав у цхоєчі гавс і ямаші. Ес суратія, та гана ердган, ірглів, діде був українаші, панепс звіребс, кісребіс дахріт, ціме ухелші гаубам тхалхи. Ценелія пікріць, цухалі дакшліць, ам удабноші
Игмовлеб карат. Упродзнелия, Украинаши, чрэдте, ицремно, да их отгнарате.